Чи врятує світ Протасевича? Чому Лукашенко зневажає міжнародне право та чи готовий піти на поступки за вимогою світової спільноти? Чи допоможе вижити 26-річному журналісту закриття повітряного простору над Білоруссю? Сейчас я продолжаю сотрудничать со следствием и даю признательные показания по факту организации массовых беспорядков в городе Минске. Хто чи що стоїть за зміною риторики США? Чому Джо Байден заявив, що його адміністрація вирішила скасувати санкції щодо газопроводу «Північний потік-2»? Які наслідки цього рішення? Та чи говоритиме Байден на зустрічі з Путіним про Україну? Усе найважливіше у четвер, 27 травня, у 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.